Добре. То як я зрозуміла, ви дуже хочете, щоб робота журналіста була така чітка, справедлива, об'єктивна. Скільки більш-менш на Україні триває сюжет в інформації? 2,5. Так, ну, щоб нам було краще числити, візьмемо 3 хвилини, так? 3 хвилини. 3 хвилини, тобто 3 рази 60 секунд. Тобто це є 180 секунд. Один синхрон має скільки? Ну, почислимо так, що хай буде 10. Так? Як маємо 180 секунд, то з тих 180 секунд, як один синхрон це є 10 секунд, то скільки синхронів повинно бути в матеріалі? Скільки синхронів має бути записаних? Ні, ну відомо, що не буде це складалося з тих самих синхронів. Ще мусить бути оф-журналіста, так? Ще в нас є щось таке, як ефекти. 2? Мало. 4. Добре. Тобто вже маємо 40 секунд. Є щось таке, як стендап, правда? Стендап скільки повинен мати? Ну, максимум 20, так? Вже маємо 1 хвилину, так? Залишається нам 2 хвилини на оф. Як це поділити? Ну, щоб, як ви так любите, щоб це все було так гарно. То починаємо матеріал. Матеріал починається з першого кадру. Я це називаю, не знаю, як це правильно в українській мові, ефект, тобто щось чути. Але це... Я? Лайф? Ні, лайф це просто, як я говорю, як журналіст говорить. Ви на це говорите, як ефект випускаєш перед матеріалом? Про що мені йдеться? Починається перший кадр. Я це записую завжди так, наприклад. 4 секунди. Не знаю. Шум дерева. Розумієте? Ще не чути звуку. То ви називаєте на це лайф, так? Добре. 4 секунди, ну якийсь там шум, правда? Так. Пізніше йде якийсь там 10 секунд. А, бо що ми робимо? Зістало нам 2 хвилини, тобто 120 секунд. З тих 120 секунд на такі лайфи ми там забираємо, наприклад, 20, залишається 100 секунд, тобто ділимо на 5 по 20 секунд оф, тоді, коли говорить журналіст, так? Тобто так, 4 секунди початок, 20 секунд оф, пізніше перший синхрон, пізніше знову є якийсь там ефект 2 секунди, 20 секунд оф, тоді, коли говорить журналіст, показуємо картину, черговий синхрон і числимо. 20, 40, ту маємо, так, оскільки ми казали, по 15, так? Один, ні, по 10. Ну, тут 15 секунд, тут 15 секунд. Далі знову зробимо, знову якийсь там лайф. 20 секунд, оф. Синхрон, 15 секунд, числимо. 20, 40, 60, 90, ну і так вичерпуємо там, до, їдемо ще далі, бо мали бути 4, так? Маємо 1, 2, 3, тепер повинно знову бути якийсь там ефект, знову 20 секунд оф, 100 секунд. Синхрон 10 секунд і так далі, так далі, так далі. І так собі поділили, все чесно, правда? Маємо 4 синхрони, ще на кінець є десь там наш стендап, підсумковий або всередині. Все рівно поділене, так як правило.
Так? Так? І так не можна робити. Журналістика – це не аптека. Крапка. В журналістиці не можна, немає змоги, щоб рівно все поділити. Немає змоги, щоб я дала правій стороні 15 секунд, і лівій 15 секунд, і середині 15 секунд, і собі 20 секунд, бо я собі так заложила, так має бути. Ви думаєте, що як ви чітко поділите на секунди, то ви думаєте, що ви тоді зробите добре? Ні. Ви тоді зробите погано. Ви тоді зробите... Буде вам здаватися, що ви дали висказатись одній стороні, другій стороні, але це не буде цікаво. Зрозумійте одну річ, що часом людині треба 15 секунд, щоб він сказав суть, а часом людина в 4 секунди скаже суть. Немає сенсу тільки тому, щоб я була чесна журналістка, тягнути до 15. Є люди, які дуже швидко говорять і можуть в 15 секунд тобі розказати дуже багато, а є люди, які швидко думають, і їм не треба говорити 15 секунд. Вони скажуть одне речення або три слова, і це буде їх суть. Журналістика, це ще раз повторюю, це не аптека. Не можна мірити, ага, і собі записувати. Добре, я запишу 4 синхрони, щоб порівняно бути, і одну сторону, другу, і третю, і я буду четверта, я мушу бути об'єктивна. Ми записуємо життя таким, яким воно є. І не бійтеся, звісно, ми не можемо, так як ви питали журналіст, журналіст не може брати зброю в руки. Але журналіст може допомогти, наприклад, яка така ситуація, щось біля тебе діється, коли в нас була повінь страшна, правда? І коли люди тратили все, і тварину, і ми їздили тоді на БТРах з військовими, плавали такими амфібіями і забирали. То крім цього, що я дивилася на це, ну також треба бути людиною. І так само на війні журналіст. Журналіст не може брати зброю, він тоді вже не перестає бути журналістом, але він може допомагати. Не бороніть себе перед тим, щоб відчувати себе людиною. Хтось там може сказати, а він був такий непрофесійний, бо він також плакав разом з тими, що вони там сиділи. А як не плакати, як стихія така велика, що важко стримати себе нормально. Чому про це говорю? Тому що всі дуже хочуть на початку своєї дороги хочуть знайти рецепт на це, як бути чесним журналістом. І думають, що коли вони вивчать, скільки на що ти повинен звернути увагу, ти тоді будеш мати рецепт на це, як робити правильний матеріал. Очевидно, ви можете вчитися, як записувати, як брати інтерв'ю, як монтувати те, що я вам говорила про кадри. А вам, наприклад, не цікаво, як я записала розмову з тим зеленим чоловічком? Цікаво. А, бачите, а питали ви мене, бо зрозумієте, зілені чоловічки, вперше, з ніким не хотіли говорити. Вдруге, коли вже говорили, то ніколи не признавалися, хто їх прислав. Втретє, як ви помітили, в мене не було мікрофону в руках. А все ж таки, я записала з ними інтерв'ю. Як це можна зробити? В таких ситуаціях треба подумати. Я просто такий мікрофон, такий як, ну, більш-менш подібний, я собі запхала його в карман тут. Так. Мала куртку,
Мій оператор стояв далеко за деревом, на довгій люфі він мене крутив. Я пішла, настільки, скільки хватило, правда, відстані. Я почала з ними говорити, привикли, і ми таким чином таки записали розмову. Чи я мала право це зробити? Так чи ні? Так. Так, звісно, що так. Розмови. Я не пам'ятаю. Це було так, що ми, коли ми там приїхали, пам'ятаєте, це була така ситуація, що вони тоді окуповували ті зелені чоловічки, всі станиці там, де було українське військо. Одне там, пам'ятаєте, один мамчур не здався, там майже всі вони підкорилися під тих. І вони там тоді перед тим референдумом окопи робили. Стояли, і вони тоді мали ці, що вони казали, там тактичний ход, мали такі перев'язки білі. А я вже це пам'ятала з Майдану, що на Майдані Беркут і військо мали такі жовті перев'язки. Вони тоді якось себе значили, щоб знати, щоб до своїх не стріляти. І від того, по-моєму, я від того почала їх питати. А що це є? А звідки вас це взяло? А я, знаєте, на таку, як то в нас кажуть, на блондинку. А я не знаю, що це є, розкажіть мені. Є дуже багато способів, щоб в такий спосіб що-небудь розказати. Чи журналіст має право так робити? Очевидно, що має право. Можемо. Можемо користуватися, жінки можуть користуватися тим, що вони є жінки, можуть саме спробувати в такий спосіб, як немає іншого способу. Ми побачили, наскільки складніше нам працюється, коли ми вже поїхали в Крим. Акурат цього в цьому репортажі не було. Но оскільки ви бачили, як ми були на Майдані, до нас дуже, до польських журналістів дуже добре ставилися всі, но в Криму вже було навпаки. А ще гірше було вже в Донецьку. Вже там було по-інакшому. Ми тоді вже були фашистами. Тільки що не з Києва, з Варшави. І нам тоді, нас там вічно тицькали пальцями і говорили таке: «Говоріть правду, правду ви говоріть, бо ви в Варшаві, ви не розумієте, що твориться». Чи тоді журналіст має право пояснювати своїм тим людям, з яким він говорить, світ? Ні. Ми не маємо права їх переконувати, що вони не прав, що вони помиляються, що ми є. Ні. Ми просто показуємо так, як воно є. Записуємо інтерв'ю, як хтось з нами хоче говорити. Дуже добре. Як з нами не хоче говорити, треба зробити все, щоб його переконати, що він нам з нами захотів говорити. Коли зовсім немає такої змоги, щоб хтось з нами почав говорити, треба також це показати, що з нами не хочуть говорити. Добре, щоб зачинити там ту тему. Цей репортаж про Майдан я робила півтора року тому, в червні. Тоді щойно Порошенко став президентом. Ще ми тоді не знали, що впаде літак, що почнеться справжня війна на Сході. Минає майже рік, і ми попадаємо, вже тоді вже ми були в Торезі, ми вже були в Краматорську, в Луганську, в Донецьку. Є весна, коли всім здається, що вже є такі більш-менш перемир'я, ми їдемо в Маріуполь, пам'ятаєте, в січні місяці на Маріуполь впадають гради, вбивають дуже багато людей, офіційно це є 30 трупів. Неофіційно кажуть, що набагато більше. І ми їдемо в Маріуполь, щоб подивитись, як виглядає це перемир'я. Ми там попадаємо на передову. Я вам не можу сказати, де це було. Так ми договорилися з бійцями. Відразу попереджую. Зрозумійте ще одну річ. Репортаж –
це є зовсім що інше, як сюжет в інформації. В інформації ти висвітлюєш подію, правда? Ти розказуєш, як було, що було, коли було. В репортажі ти маєш право, ти журналіст, маєш право показати більше. Не маєш права навчати, повчати когось, показати, як є, але показати, як є, твоїми очима. Розумієте різницю? Що коли ти робиш сюжет до інформації, ти стараєшся, щоб твої очі не заважали іншим людям дивитися на події, а в репортажі навпаки. Ти показуєш своїми очима, як ти побачив, побачила те, що діється в даній ситуації. Я поїхала до Маріуполя в березні місяці, і тепер ми були в жовтні місяці. Перше вам покажу цей матеріал з березня. І тоді всім здавалося, всі тоді чекали на це, що тільки трошки таки обсохне земля, і зараз почнеться знову війна, так? Що та тиша, це є тільки на мить, і зараз знову почнеться війна. Ми тепер знаємо, що та тиша триває до сьогодні, і що цієї тиші ніхто не розуміє, але про це буде вже в другому репортажі. Ага. Давай на велике. Головний порт моря Азовського. Півмільйона мешканців. То не є ладне місто. Хоч пікне положене, зараз то положення то шахенство. Одповодня Може Азовське, туж обок самозванча Републіки Донецька і Луганська, чи сепаратищі. Rebelianci, dla wielu po prostu terroryści, z lewej strony Rosja, z prawej droga na Krym. Mariupol na krymskim szlaku Kremla. Tu nikt nie zastanawia się nad tym, czy za to wszystko, kiedy Rosjanie wezmą miasto. Pierwsza linia frontu, kilkanaście kilometrów od miasta. Idę wstęp, a idąci. Żołnierze pierwszej linii, najlepsi, strzelani, snajperzy, najodważniejsi, choć teraz czekają na koniec rozejmu, na kocioł. Kocioł? Wojskowa operacja jak każda inna, ale wątpię, by tamtym udało się ją przeprowadzić. Nie jesteśmy dzieciakami, umiemy się bić i najważniejsze, mamy o co się bić. Więc nawet gdyby zamknęli nas w kotle, nic strasznego, będziemy go rozrywać, ale przede wszystkim mamy do niego nie dopuścić. Misza. Z zawodu historyk, na wojnie od maja ubiegłego roku. Najpierw w ochotniczym batalionie, a potem na ochotnika zgłosił się do wojska. Walczy, bo chce, bo musi. Za długo jestem na wojnie. Wszyscy, którzy tak długo są na froncie, się zmieniają. Wojna przewartościowuje. Zbyt wielu kolegów pochowałem. Choćby dla nich trzeba walczyć. Trzeba pomścić. To ilu już pochowałaś? Może na dziesiątki. Dziesiątki, co najmniej 30. Winnych, że za 30 żyje. Umierali tuż obok niego, czasem w męczarniach, czasem ginęli od jednego strzału.
Jeszcze niedawno trwał tu ciężki artyleryjski ostrzał. Czekają, aż wyschnie młoto i wiedzą, że kilkaset metrów dalej na to samo czekają ci drudzy. Oczy Mariupola, radar. Wszystkiego nie możemy pokazać. Tajemnica ukraińskich wojsk ochrony pogranicza. Ale te okopy to nie wszystko. Przygotowane pozycje dla baterii czołgów i transporterów. Jeśli wróg będzie chciał otoczyć miasto, będzie musiał sforsować tę obronę. Tu też będzie ciężko. A tak wyglądają tu teraz plaże. Patrole pograniczników na każdej z nich. O każdej możliwej porze. Miasto było już przecież w rękach rebeliantów. Teraz jednak atak może nastąpić też od strony morza. Ze strony kiedyś bratniego narodu. Неоднократно ми здійснювали зйомку, як... Wielokrotnie udało nam się nagrać, jak nasi sąsiedzi oczywiście w cudzysłowie, przeprowadzają ostrzał ukraińskich pozycji z terytorium Federacji Rosyjskiej. Здійснюють обстріли українських позицій з території Російської Федерації. Це так? To już się dzieje. Tak. Kilka razy udało nam się nawet nagrać wideo. Materiały wróciliśmy do internetu. Aleksander, 6 lat w służbie pogranicza. Nie podaje nazwiska, nie boi się o siebie, o syna. Chłopczyk ma niecałe 2 lata. Mieszka razem z matką w Nowoazowsku, a ona popiera separatystów. Była żona mieszka na okupowanym terytorium. Ona bardziej skłania się, właściwie popiera tamtą stronę. Dziecko jest jeszcze malutkie, ale już muszę starać się o to, by matka nie wbijała chłopcu do głowy, że DNR to dobrze, a Ukraina to źle. Mężczyzna nie ma wątpliwości, że jego kraj walczy nie z rebelią, a z rosyjską agresją. W sierpniu, gdy jego oddział wyciągał spod takiego artyleryjskiego ostrzału kolegów, został ciężko ranny. My przyjechali im na dopomogę na BTR. Przyjechaliśmy im z odsieczą, BTR-em. Zabieraliśmy rannego. Wydawało się, że wszystko w porządku, że się udało. Wszyscy byli już na miejscu. Ładowaliśmy się do transportera i ruszaliśmy. Ja jako szef pododdziału wdrapywałem się na końcu. No i wtedy trafili mnie 3 kulami. Jedna ugrzęzła w kamizelce kuloodpornej. 2 przeszły na wylot przez plecy. Poszło na skrys po spinie. Wyzdrowiał, wrócił do służby i zostaje. Teraz właściwie na pierwszej linii frontu. Kiedy patriotą swojej dziedziny, ja nie chcę, żeby... Jestem patriotą, kocham swój kraj. Nie chcę, by moje dzieci i rodzice... Waszko, ciężko. Ciężko. Po prostu nie chcę, by to piekło widział jeszcze ktoś oprócz nas. Dlatego Mariupol się zamyka. W strachu. Co będzie za rok czy 2? O tym nikt tutaj nie myśli. Wszyscy o tym, co będzie za chwilę, za tydzień. W pierwszej chwili wydaje się, że miasto funkcjonuje normalnie. Ale wystarczy wyjechać z centrum, do wschodnich dzielnic. Normalne miasto zamienia się w miasto widmo. Kiedyś ten rynek tętnił życiem. Handlowano tutaj nie tylko rybą, wszystkim, co tylko można sobie wyobrazić. Ale od momentu artyleryjskiego ostrzału, kiedy na to osiedle w styczniu spadły rakiety Grad i zginęło 30 osób, większość ludzi tego osiedla po prostu stąd wyjechała. Około 60% ludzi. 24 stycznia na dzielnicę spada 120 pocisków Grad. 23 osoby giną na miejscu. Kolejnych 7 umiera w szpitalach. Ponad 100 rannych. Ślady właściwie na każdym kroku, widoczne do dziś. I Ukraińcy, i OBWE przedstawili dowody na to, że atak przeprowadzono z terenów kontrolowanych przez tzw. separatystów z tzw. Donieckiej Republiki Ludowej. Ale tutaj Ukraińcom, ukraińskiej władzy, nie wszyscy wierzą. Ja im nie wierzę, dlatego że wszyscy, którzy są przy władzy, bez wyjątku na to nie zasługują. A są tacy, którzy zasługują? Właśnie, nie umiem odpowiedzieć.
Ludzie są coraz bardziej nieufni, coraz ciężej im się żyje, coraz trudniej związać koniec z końcem. I do tego wszystkiego jeszcze ten strach. Boimy się. Czego? Tak naprawdę to sami nie wiemy. Strach, który paraliżuje, i poczucie beznadziei, które obezwładnia. Słyszysz, kurwa, pojechać. Wyjechać? Strzelają w promieniu 70 km, wszędzie mogą zabić. A tak w domu, lodówka i babka. Obejmę i tyle mojego. Gdzie ja mam uciekać? Dworzec. Autobusy do Kijowa odjeżdżają rzadko. Przede wszystkim do Moskwy. Połowa mieszkańców Mariupola ma rosyjskie korzenie. Dlatego miasto tak łatwo w ubiegłym roku przeszło w ręce rebeliantów. Potem dotarło tu ukraińskie wojsko. Znów więc Ukraina. Sami nie wiemy, po której stanąć stronie, żeby tylko był pokój. A kto tu będzie? Może być choćby i Ameryka, żeby tylko był spokój. Na razie trwa rozejm, zawieszenie broni. Zamieni się w pokój? Mało kto wierzy. Rząd tak. Ktoś za ten pokój zapłaci. Pierwsza linia frontu. Kiedyś były tu ogródki działkowe. Na Ukrainie piecze się tutaj szaszłyki, pielęgnuje jabłonie, hoduje króliki albo zakłada ule. Niektórzy te dacze zamieniają w całoroczne domy. No ale tak było przed wojną. Teraz w jednej z piwnic siedzi wojsko. Czasem śpiewają, ale tak w ogóle to strzelają. I jest też on. Człowiek. Odwraca się, ale tłumaczy. Nastrój do wywiadów, rozumiesz, nijaki. Przyjechał do pszczół. Grady tu przecież, rakiety. A to bardzo wrażliwe stworzenia. Z kilkudziesięciu uli została mu garść. Garść pszczół. Ważniejsza od całej tej wojny. Dlatego zostaje. Nie dla ojczyzny. Dla pszczół. Antoni urodził się w Doniecku. Donieck to dla niego Ukraina, dlatego też tu zostaje. Śmierci się nie boi. Ani woli. Ja by tam nie dokrał na dumno. Myślałem o tym nieraz i wiem, że nie mogę się poddać. Nie mam mowy. Dla takich jak ja od niewoli lepsza jest śmierć. Niewola dla nas Doniecka to piekło. Oczywiście w końcu mnie zabiją, ale wcześniej będę musiał przejść przez... No, lepszy nie stoi. Lepiej nie myśleć. Oni, żołnierze, o Mariupol się nie martwią. Nic mu nie będzie. Pani się z nami budę, wytrzyma. Wytrzymamy. Ilu zginie, tylu zginie. Nie pierwszy raz. Najważniejsze, by wiedzieć, o co się walczy. Zaś o co? O ojczyznę, bo niczego innego w zasadzie już nie mamy. Dobre. Тепер який маєте запитання до цього? Будь ласка. Ярослав, скоро замість кілку. Ви просто казали, що ви були на передовій, і ви мені каже, що нам не саме. У мене просто питання, чи військові вас потім після зйомок перевіряли відео, яке ви знімали? Чи військові, чи спецслужби, щоб подивитись, чи там не видно позиції, з кадрів, не можна зрозуміти, де це покаже саме, якісь такі речі. Просто дивився відео, крім вас, чи? Я думаю, що це є справа довір'я одних до других. Ми домовились, коли ми вирішили, що ми їдемо на цю передову, ми не знали, де ми їдемо, нас провели, не зав'язували нам очі, звісно,
Але ми, ну, знаєте, ну, ми з Польщі приїхали, ми знаємо, де є Маріуполь, правда, скільки нас там везли. Ми не запам'ятували ні дороги, нічого. І коли ми там приїхали, ми запитали, що ми можемо показати. І вони нам сказали, можете показати цей танк, можете показати цей БТР, можете показати цю дорогу, а там вже, будь ласка, не показуйте. Вам можна дати якийсь військовий, тобто постійно, як ви знімали, то чи вас куди дивитися, чи сутково? Почекай, я мушу подумати. Звісно, з нами весь час, тому що це була справді передова, бо це були снайпери, то вони мусили з нами ходити, щоб нам сказати, де ми можемо дійти, до котрого моменту, і що ми можемо показати. Але знаєте, ну, в таких умовинах то ми знаємо, що ми стільки можемо показати, скільки вони нам дозволять. Так? Не будеш йти на другу сторону і не будеш з другого боку записувати. Так, я думаю, що це є справа довіри. Як ми домовляємось, що ми їдемо, зрозумієте, для них то також було, їм то теж було потрібно, щоб якась чужа держава, щоб показала, що вони там сидять. Це справді, акурат з одним з тих хлопців, я тепер зустрілася в жовтні місяці, то ми привіталися так, як знаєте, як найкращі друзі, тому що в таких моментах це для них також дуже важливо. Вони хотіли нам показати, як вони живуть, в яких умовинах. Вони хотіли, щоб ми розказали, бо то репортаж то про інше, а в матеріалі в мене було про інше. І в яку роль велику відігривають в їх житті волонтери, щоб коли їх би їх не було, то в них би нічого не було. І їм дуже залежало на цьому, щоб до поляків донести про їхню ситуацію. Так що в таких ситуаціях, знаєте, це є домовленість. Ми ж журналісти, а цією другою стороною. Очевидно, не можна до кінця їм довіряти, так? Треба мати десь там ззаді голови. Це для них також добре. Вважай, не роби так, що я вам розказувала про цей Беркут. Ну добре, що які маєте ще питання? Будь ласка. Руслана, наша колега журналістка, мені цікаво, чи ви от сказали, що ви вирішили, що будете їхати, чи ви вже приїхали на місце і з ними домовлялись про матеріал, чи вже попередньо якось дзвонювались, як ви це робили? І друге питання, чи робили ви постановочні кадри отам біля моря? Це було так, що щоб поїхати в зону АТО, треба мати акредитацію. Журналісти з-за кордону, нам треба було послати знімки, спеціальні папери поповнити, зареєструватись, поїхати в Київ, відібрати. Це немає інших, тому щоб нас не пропустили на блокпостах. Пізніше ми зв'язались з речником АТО, якийсь продюсер шукав вже когось, щоб нам було цікаво. Нас покерували. Коли я там приїхала записувати матеріали і цей репортаж робити, то вже тоді була друга поїздка польських журналістів на передову. Раніше була моя подруга з редакції. Так що ми вже знали, до кого ми їдемо, ми вже знали цього полковника. Ми вже були знайомі з Вайпером, ми вже до нього мали мобільний телефон. Так що в цьому випадку ми їхали вже до людей, про яких ми знали чітко. Ми не знали, де вони нас завезуть. Ми просто вирішили, що нам буде цікаво, як вони нам покажуть що-небудь. Так, бо не знаю, чи ви знаєте, але польських журналістів немає змоги, щоб поїхати до ДНР і показати їхню передову. Такого ще не було. З камерою. Певно, трапляються їм ситуації, що польські журналісти можуть взяти акредитацію від ДНР і там поїхати, але вони не допускають. Мені вдалося останні кадри, які я зробила і записала з бійцями ДНР, то це був, по-моєму, серпень місяць рік тому, коли вони ще хотіли з нами говорити. Це було після авіакатастрофи, як вони тоді зістріли літак. То ще в серпні місяці вони ще з нами хотіли говорити.
тепер вони з нами не хочуть, а я маю враження, що також і немає сенсу з ними говорити тепер. Добре, далі. Угу. По черзі. Там були дуже різні плани, і деякі, коли ми людей, їхні думки було дуже близько взято. Це через якісь умови запису технічні, чи можливо це спеціально було зроблено? Ну, може, людина не хотіла давати коментар, тікала, ну і ви вже як стигли, так і записали. Чи ну, чому так? Але тобі йдеться про які? Що, за близько чи дуже близько? Ну і взагалі цікаво, коли є такі синхрони, які просто записана людина, і коли ви в кадрі, як ви приймали це рішення? Коли ми були на тому базарі там в Маріуполі, дуже важко нам було зробити. Записати синхрон тільки в кадрі, щоб була ця людина. Записували тоді в двійному кадрі зі мною, щоб показати, що вона стоїть так, що вона навіть до нас не має відваги вийти, що вона там сидить в тій будці, так? Вона там продає, що там вона продає, і вона з нами не хоче навіть говорити. Коли ми беремо дуже близькі кадри, я вважаю, що дуже близький кадр набагато краще показує людські емоції. Коли ти майже прямо дивишся в вічі людині, а коли ще він є в балаклаві, то що ти покажеш? Можеш здалека, щоб... То є так, що ти підіймаєш рішення в секунду, тобі треба підійняти рішення, правда? Як з тим дідком, дідом, що там він бігав по тому базарі, що він не хотів з нами говорити, розумієте? Він втікав, а де пішла там наша... Ну, по якомусь часі так, правда, то, що ми кажемо, що часом ми записуємо і беремо інтерв'ю з кимось там 5 хвилин, 10, а пізніше випускаємо там, не знаю, 30 секунд. Дуже багато також часу часом триває, щоб переконати когось, щоб він хотів з нами поговорити, правда? Так що ти дуже добре це вилапала. Це була секунда нашого рішення. Записуємо або ні, правда? В мого оператора була камера на штативі, чи просто так на руках. Як на руках, то краще, щоб тоді кадр був близьким. Тоді не маєш такого враження, що трясе. А така камера професійна, вона 15 кілограм, так що ти є тримати. Марія, я питання хочу тобі поставити. Я бачу, ну, твоїх репортажів достатньо, і в багатьох з них дуже часто з'являються герої, в розмові з якими вони проявляють емоції. Тут був цей пограничник, та, прикордонник, який, ну, він ж видно, що він хвилювався, та, він хотів сказати все так, як він думає, і оця пауза, та, ця драматургія є. Я пам'ятаю твій сюжет з Ірану, оцей чоловік йде по березі моря і плаче, та, і в тебе та камера оператора, яка біжить за ним і це фіксує. Скажи, як? Як героя, та, як героя взяти за то місце, щоб він проявив емоції? В який спосіб, власне, показати ті емоції? Тому що в тебе це виходить, я не знаю, чи це просто виходить, чи тобі вдається, як? Коли беремо інтерв'ю з будь-ким, я не знала, що він мені так розкладеться, правда? Що він мені буде хотів все сказати. Мій спосіб на це, щоб говорити з людьми, вперше, дивишся їм в очі завжди. То не може бути так, що говоріть, розумієте? До кожної людини треба мати увагу, щоб він почув, що він є виняткова людина для мене, для тебе. Так, береш в нього інтерв'ю тому, що тобі дуже залежить. Коли ти йому дивишся просто в очі. Так, в мене це так складається, але це не вийшло так, мені знаєте, відразу. То, на жаль, роками це треба працювати, щоб так вийшло. Іншим це виходить після цих років, а іншим ні. Так що, то також ми про це ще не поговорили, але думаю, що акурат добрий момент, щоб про це сказати, що в поляків є така говірка. Як єстеш до всього, то значить, що єстеш до нічого. Тобто, як тобі здається, що ти є до всього, то значить, що ти є до нічого. Не можна бути добрим журналістом і політичним,
і таким ще, і ще і на тому знатися, і на тому, і ще на тому. Вартує пробувати всього. Так? Я і була політична, пробувала і в політику, правда, і записувала матеріали політичні, і пробувала якісь там медичні. Розумієте, треба попробувати всього. То так само, як лікар, правда, вчиться з якихось там років, закінчив медицину, йде на практику, так? І переходить через один, правда, через гінекологію, і вуха провіряє, так, і ноги провіряє, і шлунок, і все, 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 і щойно пізніше вирішує, яким він хоче бути. І так само є з журналістом. Журналіст має мати вивчити свій варштат, так? Знати, як робити, а пізніше йому може сам вирішити, а дуже часто буває так, що за вас вирішують ваші керівники в редакції, так? Приходиш, і твій шеф говорить: добре, а тепер, Марія, ти станеш займатися там медициною. І ти можеш на початку думати: ні, мені краще робити політику, мені так цікаво, я хочу бути репортером політичним. Але часом треба мати довіру до своїх шефів, вони мають більше досвіду від нас, і вони часом краще знають, що нам. І так, як ти мене питав, я також на початку, як я прийшла до телебачення, мене хотіли, щоб я була, бо я була політичним репортером в радіо, щоб я працювала при парламенті. І по якомусь часі прийшли нові керівники, вони вирішили, що ні-ні-ні, в мене є талант, щоб саме говорити з людьми, що я буду займатися такими проблемами. І я на початку також думаю, який талант, що в мене талант? Ну, вони побачили те, чого я сама не бачила. Так що часом довіра. А вертаючи до того, як говориш з людиною, ти мусиш переконати цю другу людину, з якою ти говориш, що тобі цікаво, тобі важливо, ти хочеш знати. І я пам'ятаю мою розмову, в нас є така акторка, в неї були близнюки, і одна з тих близнючок є від багатьох років, вона, ну вже, як то не знати, в такому стані, що вегетативному, так, що вона не прокинулася. Через це, ну, велика травма, і вона заложила спеціальну клініку, вона називається Буджік, бо вона зрозуміла, що є люди, які попадають в кому після якихось там випадків. Її дочка просто ковтала таблетку і зле ковтнула, і можна сказати, що їй втопилася в ложці води. Так? Та вода попала в легені, і вона попала в кому. Їй було так страшно, тому що перед тим якось чоловік їй помер, вона залишилася з двійкою дітей, одна в комі, друга без батька. І вона склала таку клініку, назвала її Буджік. Вона зрозуміла, що як будемо займатися такими людьми, які є в комі, то можна їх привернути до нормального стану. І вона цю клініку вже веде котрийсь там рік, і діти прокидаються там по півроку коми, по році коми, а її дочка далі є в комі. Нічого не діється. І коли я з нею говорила там про цю клініку, бо матеріал був про цю клініку, прокиньте ту дівчинку, вона бідачка. О, дякую. Я їй тоді запитала одне питання. Я кажу, дивлюся на неї і кажу, вона мені розказує, знаєте, про цю клініку, то що так, то той прокинувся з коми, той ще прокинувся. Я так дивлюся на неї і кажу, пані Ева, ви є щасливі? І вона вмить. Вона так дивиться на мене і каже, ні. По якомусь часі у вас буде досвід, коли завдати це одне питання, яке відкриває людину. Так було і з тим солдатом, з тим пограничником. Так? Я йому запитала, чому? І він тоді, розумієте, він хотів мені все розказати. І йому так було важко сказати, як то чому. Ну тому що я не хочу, щоб мої близькі знали, як тут є страшно. Правда? Бо йому все згадалося. Часом це є таке... Треба вичути момент, коли ти вже можеш це зробити. То не може бути на початку. То ніколи так не буває.
що там, правда, з кимось там зустрінешся, подивишся йому в очі, а тепер розкажи, що для тебе є найважливіше в житті. Ні, не вдасться. Але по якомусь часі це є техніка, яку можна собі допрацювати. І тоді люди будуть вам говорити дуже багато цікавих речей. Може, не вперше, але будуть. Добре, далі. Хтось там що таке? Коли ви розмовляли з прикордонником, позаду стояли чоловіки і дивилися у бінокль. Це був постановчий кадр чи як? Так, то це ми підіграли. То це було так, що я просто попросила, що, знаєте, нам буде добре, як ви будете стояти, бо і так ви маєте свою роботу до виконання. Станьте, будь ласка, так, щоб ви були в кадрі. Ми їх просто попросили, вони погодилися. Могли не погодитися так. Що хтось мене питав про море, так я не зрозуміла. Ага. А, то це саме, так? Так. Знаєте, чому на ринок? Тому що ми поїхали в це місце, де впали гради. Це є дуже близько цих місць, де впали ті машини спалені, вже їх нема, вже їх забрали. Але тоді вони ще стояли, і біля тих машин, ну, знаєте, як вулиця, просто хотіли попитати людей, хто пам'ятає там ті часи, так? А зараз, я не знаю, там через дорогу можна перейти, і починається ринок. І я вирішила, що на тому ринку, може, хто-небудь буде хотів з нами говорити. Дуже важко нам було. Ми там ходили, я не знаю, 2-3 години, і нас відганяли, як, знаєте, як від мух. Пішов, не хотіли говорити, не мали довіри. А тим більше, щоб ми хотіли запитати, ми їх питали про владу українську, так? І вони з одного боку, ми знаємо про це, бо нам десь там говорять люди, що люди не мають довір'я до влади, але ніхто не хотів нам прямо сказати це в камеру. Щойно по якомусь часі, як люди вже, якби можна сказати, звикли, ті продавці звикли до цього, що ми там лазимо, щось там робимо, і крутимо ті гриби, то тоді щойно та жінка відважилася що-небудь сказати, так? І там хтось ще відважився. Дуже важко нам там було говорити з людьми. Не мали абсолютно до нас довіри. Жодної. Угу. А чому з вами хочеться не хотіли за нього спілкуватися? Чому бояться або просто... Знаєш, що я не знаю, як, чому так було. З одного боку, я думала, що, думаю, що вони боялися. Коли ми пояснювали, що ми польське телебачення, що ми, то вони нам кажуть, а звідки ми знаємо, що ви польське? А може ви не польське, може ви такі спеціально так отут перебралися за поляків. В тих людей тоді в березні, тепер як ми були, вже було більше довіря до нас, набагато більше. Но тоді в березні чути було таку ворожнечу. Знаєте, не знаю, коли ви виїхали і хто з вас з тамтих міст, но тоді, пам'ятаєте, це було півтора місяця після цього, як ті гради впали, так? Там все ще, ну, в людях ще то все кипіло. Вдруге, російська пропаганда говорила про це, що то українці зробили, так? До них не доходило, що вони впали з російського боку. А для них польське телебачення – раз. Ну, це з Заходу, тобто вони стоять за тими бандерістами з Києва. А навіть як вони не… А звідки ми знаємо, що вони з Польщі? А може вони просто… переодягнулися за кого-то другого, а може вони спеціально хочуть нас записати і показати в російському телебаченні, а може мені це не буде вигідно. Розумієте? Люди до сих пір не є щирі дуже часто, і треба про це пам'ятати. В мене тепер немає такого сюжету, я його вам не привезла, але ми були також на початку жовтня, ми поїхали в Краматорськ і в Слав'янськ, були також в Артемівську. І мені треба було, знаєте, записати стендап. Ми там їздили з ОБСЄ. І тому, що я робила про біженців,
Просто в нас не було часу, щоб записати той стендап десь там біля школи з дітьми. І ми подумали собі, що коли про дітей ми будемо говорити, то добре було б, щоб ми поїхали десь до міста і записали цей стендап про дітей. Я подумала, що я скажу в тому стендапі, що діти війни, вони дуже сильно травмовані, і що ми, дорослі, навіть собі не уявляємо, скільки вони все ж таки запам'ятають. Нам здається, що вони не пам'ятають, правда? Але вони дуже багато пам'ятають. Ну і ми подумали, що ми поїдемо в центр міста, це було в Краматорську, і що на фоні такого, знаєте, це не був дітсадок, ну такий, знаєте, містечко для дітей, як це? Майданчик такий, біля такого майданчика, щоб там ззаду було видно, правда, що там, а тут гойдалка, а тут ще щось, а тут карусель, а тут діти. Я так стою і так, і мій оператор, ні, Марія, ще в бік. Я напочатку не знала, про що йдеться, і ми так пересуваємося, що виявилося. В кінці йду на цей майданчик, питаю жінки, і вони на мене так кинулися звірячо. Ми знаємо! Ми не хочемо, щоб наші діти були записані на цій картині. Я кажу, люди, та я не роблю про ваших дітей. Я приїхала з Польщі, записую репортаж просто про дітей. Я вас не буду брати у вас інтерв'ю. Мені не потрібні, ті діти, не видно їх. Ні, я собі не бажаю, а звідки я знаю, хто є? Не бажаю собі. Була така агресія і така недовіра до журналістів, не згода на це, щоб, не дай Бог, показати їх лиця, що я була в шоці. Пізніше виявилося, що там інші люди вже, як побачили цю агентуру, я кажу, добре, немає проблем, не треба, ми запишемо без вас. А вони просто, розумієте, не мали відваги до мене прийти і сказати, пані, а хто ви є? А звідки ви приїхали? Що ви тут робите? Такі, якби на злість, навмисно, втікали нам з кадру. Так то робили. Чому? Дуже важко пояснити. Дуже багато є на сході недовіри до журналістів. Різних. А ви можете самі собі відказати, чому так є. Тому що також не можна сильно переживати і говорити про це, що бо напевно так буде, як будете їздити десь на знимки, то ви почуєте, так, бо я говорив стільки часу, а пізніше вирізали такий клаптик, що це є маніпуланти. То треба завжди пояснювати людям, з якими ви говорите. Пане, пані, шановна, ми з вами тому говоримо довше, бо ми хочемо вас зрозуміти. Так? Ми не випустимо цілої нашої розмови. Ми візьмемо такі, справді, тих там 30 секунд, як буде репортаж, то може довше. Ну ви зрозумієте, в нас немає виходу. Як переконати свого інтерлокутора, в якого ви берете інтерв'ю? Бо то, я знаю, напевно будете з тим працювати дуже міцно і будете мати проблеми. Наприклад, коли ви записуєте якісь важних людей. Наприклад, їдете до якогось пана професора, берете в нього інтерв'ю і говорите там, що вам буде потрібний синхрон до вашого матеріалу. Як переконати тоді такого пана професора, бо він також не має довіри. Я пам'ятаю теж мої розмови з лікарами. Або ще мене теж запросили колись ксьондзи, які були дуже цікаві, як спілкуватися з журналістами, правда, ксьондзам, як з ними говорити, бо вони не мають також довіри до журналістів, бо вони завжди все перекрутять, скорочать, і це все не має сенсу. Я тоді пояснювала це і лікарям, і ксьондзам, і всім. Я кажу, шановні, або ви навчитесь говорити синхроном, тобто пам'ятайте, журналісту треба 20 секунд максимум, або ви навчитесь говорити таким синхроном, або будете довіряти, а коли ви не довіряєте, то дуже короткі речення. Бо лікар до мене каже, так, я там пояснював цій журналістці про там, мені здається, що обходило про алкоголь, пояснював, як це є. А вона пізніше, я дивлюсь в телебачення, вона випускає, я, професор, говорю так, горілка шкодить.
І навіщо я таки говорив, щоб такі, вона мені таки то врізала. Я кажу, шановний, а може ви так пояснювали довгими реченнями, що не було як вирізати? Так? Так що також треба переконувати людей, щоб говорили більш змістово. О, так то можна сказати. Дуже не бійтеся, наприклад, теж сказати, шановні, а можете це сказати трошки коротше? Нічого не станеться, як ви попросите. Як хтось, як комусь залежить на тому, щоб його чітко зрозуміли, то він подумає, він ще раз скаже. Но таких речей не можна робити, коли ви йдете, просто вживу записуєте. Бо я пам'ятаю таку ситуацію, коли я там поговорила з таким дядьком, кажу, знаєте, бо ми там будемо. Ну, він там мені розказує, я кажу, ну добре, то записуємо. Я кажу, і питаю його, а він каже, та я вже на це відказував. Я кажу, ну добре, ну, але ми говорили, тепер записуємо. Та я вже не буду говорити, я вже вам це говорив. Так що треба знати, з ким говорити, що, як ти кажеш, часом кадри є ну, такі, які вони є. Просто так вийшло. Але відповідь є більш тоді щира і правдива. І хіба краще мати щось таке, як там, почекайте, пані, ми то запишемо, як ми кажемо, ідемо просто відразу записуємо. Тоді так. Угу. Які кадри? Постановочні. Як часто ти просиш позувати людей до для відео? А, що я режисерую, так? Коли ми робимо перебивки зі своїми, з ким ми говоримо, правда? От потрібні, так? То я стараюся якнайбільш натурально. Я переважно їжджу зі своїми операторами, з якими ми дуже багато вже працюємо, і ми вже знаємо, що я покажу рукою, він знає, що вже кінець розмови, вже є перебивки. А я ще з ним говорю, просто говорю, щоб це було якнайбільш натурально. Але є ну, такі, наприклад, як я їду нагривати якогось там пана професора, ну тоді він вже знає також. Кажу, пане професора, тепер перебивки робимо, то може зробимо так, що ми перейдемо з цього місця до цього місця, правда? А такі, тобто, від початку до кінця, щоб я зробила таку постановку, це рідкі випадки. Той один, що ви дуже відразу вилапили з тим пограничником, тоді, як були ті кадри з з радаром і там тих жовнірів, які там то також якнайбільш старалися. Ну, як їхав цей БТР по піску, ну то ми сказали, добре, від того моменту, а пізніше мій оператор, бо це була така якби камера учасничанця, то він просто вхопився одного з тих жовнірів і їхав, щоб показати дорогу. Ну то такі були постановочні. Але то вони більш до репортажу, до інформації, якомога найменше, і навіть немає часу, щоб їх робити. Так? Там хтось ще хотів? Так? Добрий день, Ліза, школа журналістики. У мене запитання, чим є зумовлене використання такої великої кількості музичного ряду? Бо, як на мене, це арзонаток для художності і поряд з цим ледве сплакавшим пограничником призводить до того, що в сюжеті емоційність переважає над інформативністю. То ви не зрозуміли, я вам говорила, це є репортаж, це не є інформація. Це є 12 хвилин репортажу. А для якої це було показано в межах якоїсь передачі чи як? Так, в нас є таке, крім цього, що в нас є новини, 19.30, так, там є не ціле півгодини просто інформації. В нас ще є канал чітко інформаційний 24 години. І там є різні, знаєте, часи. І раз в тижні, в суботу або в неділю є таке місце, де ми показуємо репортажі. Для нас це, знаєте, також дозволяє зробити щось більше. Бо коли ми їдемо, наприклад, так як я була в Ірані, правда, чи на Україні, і робити тільки інформацію, то аж пізніше шкода тих кадрів, що ми записуємо, шкода нашої роботи. І дуже часто, коли ми повертаємось з таких подорожів,
тоді в нас в голові добре, то можна зробити репортаж про людину, про ситуацію, саме про емоції. І є на це місце. Це для нас також, як ми то кажемо, вентиль безпеченства, щоб ми не вибухли з того всього, так? Можемо тоді зробити більше. І тоді, я думаю, якнайбільше і пояснюється і музика, і емоції, і просто гарні картини, бо також треба вміти шанувати працю свого оператора. Я знаю, що ви тут вчитесь і того, правда? Що ви пізніше будете вирішувати, ким ви будете, чи операторами, чи журналістичим. Тепер можна сказати, що можна бути і тим, правда? Можна, але я думаю, що в виняткових ситуаціях, що краще те, я вам казала, як хтось є до всього, то може бути до нічого. Краще собі вибрати, чи я буду журналіст, чи я буду оператор, в чим я краще себе почуваю. І також треба вшанувати працю оператора. Він носить цю камеру там 15 кілограм через тиждень, працює над кадрами, я вибираю з тих кадрів, правда, на 3 хвилини, то скільки я там навибираю тих кадрів, правда? Також треба шанувати його роботу і десь могти що-небудь ще показати. Добре, а тепер покажемо другий репортаж. Це є з жовтня місяця, коли ми поїхали. Пам'ятаєте, що ми цей репортаж робили для поляків. Тут є важний момент. Виявилося, що в Маріуполі живуть поляки. І що вони вже хотіли після цього, як впали знаряди в січні місяці на Маріуполь, вони вже тоді хотіли тікати. Вони зрозуміли, що це не є їх війна. Що вони хочуть повернутися до Польщини. Але не могли як, не мали як. І щойно тепер, в жовтні, почалась якби така ситуація, що і цей репортаж. Ага. Ага, так, добре. Drugi rok z rzędu nikomu niepotrzebne słoneczniki. Droga na Mariupol. Jeszcze niedawno 500 000 miasto, ukraiński port nad Morzem Azowskim. Teraz ludzi tu zdecydowanie mniej. Kto mógł, uciekł. Przed wojną. Spawacz hydraulik, Polak i Irena Świątkowska, pielęgniarka, Ukrainka. Jego rodzina trafiła tu na początku ubiegłego wieku, za cara, na zesłanie do kopalni. Ach, jak to mówić, że zawsze uważaliśmy się z siebie Polakami i zawsze marzyli o tym, żeby być w Polsce. Zwiedzałem Polskę i zrozumiałem, że to jest i jest moja ojczyzna, i jest mój kraj. Ale skłamić nie da i żona, ja zawsze, ile żyjemy razem, zawsze mówiłem o Polsce, zawsze marzyliśmy o Polsce. Potem zaczęła się wojna i na początku wydawało się, że do wojny, tak jak do zesłania, można się przyzwyczaić. Слыхать было, и то уже начинаешь так, с какой стороны, а, стой, прилетела. Ну, вот мы заорганизовали с цуркой спацер, за внучкой идем на спацер. И так, если там стреляю, идем в другую сторону. И на спацер? На спацер. Potem jednak 24 stycznia na Mariupol spadły grady. Wie pani, gdy zdecydowaliśmy wybudować dom,
Gdy kupiliśmy ziemię, zaraz potem rozpoczął się ten styczniowy ostrzał. Grady spadały tuż obok nas i na dom moich znajomych. 10 lat budowali ten dom i w jednej chwili, to była sobota, wybierali się na rynek. Tata, mama, córka i wnuk. I całą czwórkę zabił. Jeden pocisk w jednej chwili. I dlatego nie ma do czego żałować. Bardzo boję się już tylko o swoje dzieci. Więc wyjadą, niczego nie zabiorą i niczego nie żałują. Nie, nie boję się. Było strasznie tutaj. A wyjazdu nie boję się. Nie, żona może trochę przestraszy się, ale... Tak trochę jak psy mówię. To są rodziny, gdzie minimum jedna osoba ma polskie korzenie, ma kartę Polaka, jeszcze raz powtarzam, minimum. Chociażby minimum jednego, ojca lub matki, tak? No i odpowiednio dzieci płynie polska krew. On dostał się wywołuje... Andrzej Iwaszko, szef Polsko-Ukraińskiego Stowarzyszenia Kulturalnego w Mariupolu, też stąd wyjedzie. Ale dopiero wtedy, gdy pomoże wszystkim polskim rodzinom przedostać się do Polski. Łzy zmęczenia, ale też niepokoju i wzruszenia, bo nie ma wątpliwości. To jest ostatni moment, by pomóc Polakom bezpiecznie stąd wyjechać. Nikt, myślę, że na tym świecie nie da gwarancji, tak, że jutro coś się nie spodoba prezydentowi Putinowi, tak, i nie da rozkazu bojownikom znów zacząć ofensywy, znów straszyć, znów akty terrorystyczne dokonywać w Polsce. To nikt nie da gwarancji. Dlatego myślę, że trzeba myśleć nie dniem dzisiejszym, nie tymi chwilami, że teraz jest spokojnie, trzeba myśleć troszkę strategicznie, dopóki jest cicho, spokojnie, pomóc tym ludziom, którzy zdecydowali się opuścić Mariupol. Pierwsza linia frontu pod Mariupolem. Cicho, ale to wcale nie znaczy, że wojny nie ma. Ona teraz taka jest, bardzo podła i cicha, ale wojna jest. I nie wolno, w żadnym wypadku nie wolno mówić, że wojny nie ma. To, że teraz Rosja zajęła się Syrią, wcale nie znaczy, że zostawiła Ukrainę, że tutaj nie wróci. Ołena, od ponad roku zawodowa sanitariuszka na pierwszej linii frontu. Przyjechała tutaj z ochotniczym batalionem, potem przeszła do armii. Wcześniej była na Majdanie. Przed Majdanem była przeciętną mieszkanką Krymu, wykształconą i odporną na miłość do ojczyzny. Teraz w imię tej miłości zostawiła wszystko, ale nie uważa, by była to jakaś ofiara. Dla niej to oczywistość. I jeśli coś potrafię, co jest teraz potrzebne, a odmawiam pomocy, to tak jakbym popełniała przestępstwo. Dotyczy to każdego z nas. Każdego człowieka. Jeśli coś potrafisz, jeśli twoje umiejętności mogą teraz pomóc innym ludziom w twoim kraju, to powinieneś to zrobić. Dziad. Tak na niego mówią, bo najstarszy i wciąż żywy. Jeden z najlepszych snajperów właśnie wrócił z 15-dniowego urlopu. Zobaczy dzieci, wnuczkę i wróci. Pilnować ciszy, której nie rozumie. Nie zrozumiałe, co się dzieje i po naszej, i po ich stronie. Separatyści nie wycofują ani wojsk, ani sprzętu. Niczego oddawać nie mają zamiaru. Ale wszyscy zapewniają, że wywiązują się z porozumień i wycofują. Takie to wycofanie. Dzień dla OBWE wycofują, a nocą wszystko znów wraca na swoje miejsce. Według danych naszego wywiadu nic się nie zmieniło. Nic się nie zmieniło. Wycofywanie sprzętu? Bajusz. Tak naprawdę nikomu na tym nie zależy. Nerwy napięte jak u strąki. Po obu stronach. Coś jak drugie nad Dniestrzem, jakoś chyba naszemu rządowi niespecjalnie zależy na odzyskaniu utraconych terytoriów, więc jeśli wszystko zostanie tak jak jest, a tak coraz częściej się mówi, że tak będzie to wyglądać, my będziemy mieć swoje terytorium, a oni swoje. Będziemy ukraińskim Naddniestrzem. Jak nie stoję. Wtedy i co? Wtedy zostaniesz na tej wojnie do końca życia. Do końca życia. To wygląda na to, że tak. A oni, Polacy, tuż obok, jak zakładnicy. Dłużej tak nie chcą. Nie mogą.
Я вроді ще краковського восени, але суть Верховної Ради. Пьотр Бендик на Україну виїхав в день 12 разів. Тарас Враца з сином українського синова і 12-летнім внуком. Родинна історія заточила коло. Я дуже тискую за своєї чизни, за Польське. Я все заставив, у мене три дома. Я все заставив. Діти, може, хто-то там застане ще тут, я їх потім заберу. Зараз син тут теж приніс документи. І цурка хоче теж. Її ще закупили. Не було можливо в Маріуполі. Призвичайся. Осяг. Але тенскні. Я не можу. Мені все скидано. Не головне, щоб я приїхав до своєї. Там є сестра Огжевана в Богданці. Цментарь. Jeden z największych w Europie, ponad 100 hektarów grobów. Tu zostawi matkę i ojca, ale wie, że postępuje słusznie. No przyszedł czas, mój ojciec umarł i po śmierci powiedział, jak będzie okazja, jakaś okazja, to jedź do swojej ojczyzny, wyjeżdżaj. Szkoła w Sertanii pod Mariupolem, mała ojczyzna tych dzieci, dzieci wojny. Jeszcze kilka miesięcy temu było tutaj... Tak. Ostatnie pociski na wieś spadły zaledwie przed miesiącem. Stąd taka lekcja. Składanie i rozkładanie kałaszynkowa na czas. Współczesna lekcja. Добрий день в нашій славній Україні! Лекція ВУЕФУ теж під чуйним жовнірським окном і з жовнірем. Війна закінчиться тільки тоді, коли не буде жодного... Війна закінчиться тільки тоді, коли на нашій землі не буде жодного наємника з братнього народу. Коли знов будемо цілістю, коли відзискаємо Крим, коли перестануть кричати в Донбасі «Путін, помоги!» Допіро тоді для мене закінчиться та війна. «Путін, помоги!» Ось, ну, тоді для мене війна закінчиться. W Mariupolu teoretycznie wojny już nie ma. Ludzie żyją jak umieją, na ile pozwala im rzeczywistość. A jest taka właśnie. Ludzie, którzy przyjeżdżają tutaj na dwie godziny, tak, nawet na dzień, dwa, nawet kiedy wyjeżdżamy na przykład za Mariupol w stronę Berdiańska, to jest najbliższe takie większe miasto, nie odczuwa się tego natężenia, ale trzeba rozumieć, że rzeczywiście Mariupol był zajęty przez separatystów po trzech miesięcy i ludzie dokładnie odczuli, co to znaczy. I to nie jest już normalne miasto. Nawet kilka dni trudno tu wytrzymać. W zawieszeniu i wojennej ciszy. Nie rozumieją jej żołnierze, nie rozumieją jej cywile. O, tam mówią tak, niewiadomość. Niewiadomość o tego, co będzie, gdzie upadnie. I nie wiesz, co robić. Teraz wiedzą. Czas najwyższy. Uciekać. Цей репортаж я зробила тому, щоб пояснити полякам, в якій пастці знайшлись ті поляки. Їх там не є багато. Хіба вирішила, що буде виїжджати, не знаю, там біля 150 осіб.
І треба було півроку, щоб політики зрозуміли, що справді їм треба виїжджати. Бо була така небезпека, то апропо ще журналістики, того, що часом люди говорять, що ми стаємо по якомусь там боці. Так, ми в тим репортажі ми станули по стороні, по боці тих поляків, які там залишилися. Тому що можна, якби хтось не розуміє ситуацію, то каже, ну добре, ну то вже на Україні вже не стріляють, правда, там вже війни нема, то що вже там будемо їм їх забирати? Що інше, як ми забирали поляків з Донецька, правда, вивозили, ну, майже під кулями, а тут все нормально. Щойно, коли ти поясниш полякові, так, що, слухайте, це не є їх війна, вони її не розуміють, вони є в пастці. Не як їм вийти з цього. Там дуже важко українцям вижити, так? А що ще говорити про поляків, яких польські коріння? Подумайте про того пана Пьотра, так? Він мав 12 років, коли... Бо то дуже складні ситуації життєві. То було так, дуже, по суті, цікава історія. Було так, що його батько під час Другої світової війни, коли був в неволі в Німеччині, познайомився з дівкою, яка була українкою з Маріуполя. І вони, правда, взяли шлюб, мешкали в Польщі, народилися їм діти, і коли вже там на початку хіба 50-х років вона могла вже поїхати до свого Маріуполя, поїхала, а тоді в Маріуполі риба, знаєте, дуже гарно, море, так далі. Вона приїхала до Польщі, вона переконала свого чоловіка поляка, знаєш що, добре, я вийшла за тебе заміж, я тобі діти народила, а тепер ми їдемо до моєї держави. І вони тоді переїхали на Україну, так? І так ті поляки стали українцями. І це було найгірше, що можна було зробити тим дітям, бо той бідний пан Пьотр, він ціле життя, так він каже, я не можу тутай, так? Що він не звик, просто, що його якби пересадили з корінням, але це коріння не прийнялось, так? Інший той Геннадіюш, так? Він ціле життя був Геннадій, так? А він мене просив, я кажу, як будеш робити про мене цей репортаж, не пиши Геннадій, я вже поміняв документи. А він повинен був переписатися на Евгеніюш, але він цього не знав. І він переписався, вже має польські документи, карти поляка, він є Геннадіюш. І вони хочуть виїхати. То такі, щоб ви зрозуміли контекст, так, того репортажу. А тому я ще показала передову, щоб також поляки зрозуміли, це, що тепер не стріляють, це зовсім не означає, що війни нема. Війна є, так як сказала та дівчина. Вона є тепер тиха і підла. І цієї тишини не розуміють ні ті там на передовій, ні ті люди. Що ми, я би, на що хотіла, щоб ви звернули увагу? На це, що часом є так, що в житті кадри тобі лізуть самі під камеру. Важливе, щоб ти їх бачив і щоб ти хотів записати. Слухайте, якби я їхала на знимку і видумала собі, добре би було, щоб якісь військові, найкращі жовніри, щоб вони кормили голуби. Та в житті б мені це не вдалося. Розумієте? А ми просто йдемо через парк. Я так дивлюся, кажу, дивись, дивись. Кажу, дивись, там сидять військові, і там є голуби. Це є неможливо. І мій оператор поставив камеру, я швиденько підбігла до них і кажу, хлопці, не ви не будете, не маєте нічого проти, ми з Польщі журналісти, чи ми можемо записати ті кадри? Ми їм не пояснювали, а ми не хочемо з вами говорити. Я кажу, я не хочу теж з вами говорити. Ми такі хочемо, щоб показати, бо це така гарна картина, правда. Так що, щоб у вас завжди була відкрита голова, щоб ви дивилися, як ви працюєте в дуеті, правда, оператор і репортер. Дуже часто треба пам'ятати про, завжди треба пам'ятати про це, що оператор, він бачить так, так? Він не бачить, що є там. То ти, репортер, є від того, щоб ти бачив, що є там. І на Майдані, і в Криму, і в Донецьку, і як коли Боїнг впав, і навіть в такому Маріуполі,
то є так, що він тут, я бачу, що він робить такі кадри, а я його пізніше вдарю так, в спину і кажу, дивись, там позаді я щось помітила цікаве. Може нам з тими соняшниками, слухайте, я також якби хотіла, я б цього не видумала, ми просто їхали машиною, вже доїжджали до Маріуполя. І раптом ми разом з продюсером, стоп! Бо ми пам'ятали, коли впав Боїнг в липні місяці, як ми їхали від сторони, бо ми з Києва на машині ми їхали. Я пам'ятаю такі мої думки. Тоді був від Дніпропетровська, весь час ми їхали дорогою, по обох боках були соняшники. Я собі тоді думаю, то так виглядає війна. Жовті поля. І тільки пізніше, їм ближче було, знаєте, тим бачили більше танків, як ті танки там сунуть між тими соняшниками. І тепер, як ми побачили знову ті соняшники, то, знаєте, то є якби така метафора цієї війни. Так? Відомо, звісно, це не є ті самі соняшники, бо вже минули 2 роки, правда? Але вони вже другий рік нікому не є потрібні, а вони ростуть далі. І ще цей звук, я маю надію, що ви це чули, що ми це зробили, звук таких тих висушених соняшників на тому вітрі, то просто ми не могли повірити, що ми побачили. Тому якомога частіше, як ви є на знімках, не думайте, щоб ви не були зафіксовані тільки на те, що ви хочете зробити. Вам треба мати відкриту душу, очі, розум на те все, що діється довкола. Ніколи не знаєш, до чого це пригодиться. Я пам'ятаю, апропо, мені тепер пригодилось, як ми були в Криму і були в тому в брата Джемілєва, та записували інтерв'ю з тою жінкою і з тим братом. І ми виходимо, і цей брат каже, о, а це дом мого брата. І пам'ятаю, оператор до мене каже, то може ми затримаємось і зробимо ті кадри? Я кажу, навіщо нам? Дом Джемілєв, до чого нам буде потрібен? Бо мені шкода було 5 хвилин. До сих пір жалію. Відомо, що він не може вернутися в Крим, що його дім забрали, а в нас цієї картини немає, а могла бути. Так. Тому помилки, які ти робиш протягом свого життя, тебе теж вчать ціле життя. Вартує часом саме. Добре, ще тих 5 хвилин ми почекаємо. Вартує довше потримати. Поговорити з кимось довше. Ну і такі різні речі. Угу. Запитання. Відео починається з соняшника, угу. Закінчується соняшник. Але це також має якесь значення? Має. Обрамлення? Так. Я думаю, що таке обрамлення, воно також може вам пригодитися часом в нормальному, в такому побутовому житті журналіста інформаційного. Коли робиш такий матеріал, записуєш, дуже часто краще щось пояснити, то теж, як будете говорити з ксьондзами, ксьондзи вам теж це скажуть, що нічого так добре не пояснює Євангелія, як приклад. І також є в журналістиці. Нічого так добре не пояснює чогось, як приклад. Так? Коли тобі треба пояснити, ну, наприкладово, ну, що там, правда, уряд придумав, що там якісь ліки будуть потрібні або не будуть потрібні, так, будуть звертати гроші за ті ліки або не будуть звертати, то немає нічого кращого, щоб пояснити людям, показати когось, хто бере ті ліки, якому вони є потрібні, правда? І тоді така клямра на початку показую, так, родину і показую жінку. І на кінець. А всередині, якби, суть. Бо то, що я вам сказала на початку, перший кадр і останній. Як ти не почнеш від міцного кадру, який не візьме твого глядача за морду, прямо говорячи, то в тебе немає впевненості, що він подивиться до середини твого матеріалу і що він дотриває. І так само було з тими соняшниками. Соняшники на початок, щоб показати, просто, знаєте, аж неймовірна ситуація, так, ті соняшники, нікому не потрібні, я полякам тим більше. І коли я говорю на кінець, тому вони вже тепер знають, їм треба втікати. То немає нічого кращого, щоб показати
ті соняшники. Бо скінчити як ті соняшники. Нікому не потрібні. Бо поляки там нікому вже є не потрібні. Чому ваші стосунки з героями такі статичні? Ну, тобто, якщо ми говоримо про те, що телебачення – це картинка, чому вони тільки сидять? Ну, то у вас немає там кадрів, де вони сходять. Там ви говорите про те, що поховані родичі там того чоловіка. Немає його на кладовищі, наприклад. Так, а є кладовище, а його нема. Ну, бачите, ну, тут це є дуже добра, добре питання. Так просто вийшло, в нас не було часу. Тому що, знаєте, ми там не їхали робити репортаж, ми там їхали робити інформацію. Тобто, коли я записувала того пана Петра, його записувала просто в парку. Бо так в нас було, так складалося з часом. Ми приїхали в першій годині в день, мені треба було зробити матеріал на пів на восьму вечір. У мене не було часу, щоб поїхати з ним на цвинтар. Пізніше, наступного дня, в мене був час, бо, що ми могли поїхати вже під кутом репортажу, бо ми вже знали, що це вартує репортаж. Ми поїхали на цвинтар, але вже тоді пан Петр не міг, бо він сидів тоді там, заповнював документи, бо приїхали консули і в нього... Так що так. Звісно, краще ми було... Бачите, то часом теж треба, не знаю, як покора по-українськи. Покора, так само. З покорою також підійти до своїх, тих, з ким ви говорите. Бо коли я домовлялась з тими Швятковськими, я кажу, пане Геннадіюшу, ми приїдемо до вас додому, ми вам запишемо. Він каже, ні-ні-ні, поїдемо до моєї свекрухи. І я не знала, чому. І щойно пізніше виявилося, бо я мала таку уяву, так, що ми покажемо їх життя. Що вони на кухні, що варять чай, що там, не знаю, суп кипить, правда. Є, щоб показати, що вони покидають, правда. А виявилося, що їм було встид перед нами. Бо вони там пояснюють, чому вони той... Бо вони почали ставити якийсь там дом, який закинули. Ну і там в них, ну знаєте, бардак просто. Ну бо дім не вибудований. І їм було стидно нас запросити до того... То вони воліли до свекрухи поїхати, щоб там сісти на дивані і записати це інтерв'ю, щоб нам не було... Розумієте? І ми кажемо, ні-ні-ні, ми поїдемо там до вас додому, ми вам покажемо. Ні. Вони боялися, вони нам не хотіли цього показати. Ну і тепер, як їх переконати? Ну, може просто не переконувати. Ну, краще так. Ну, поставили там чашки, якісь там були, зробили так, як було, не було потреби. А ситуацію пояснили один синхрон цієї жінки. Я не знаю, наскільки ви знаєте польську мову, бо там було дуже тісно перекладено. Вона мені та Ірина пояснює, каже, що, чого мені жаліти? Каже, ми купили, щоб було коротше, просто ми купили дім, почали його строїти. Вони там, в них була просто, як то кажуть, така дача, знаєте, під Маріуполем. І там, де впадали ті гради, каже, а біля нас 10 років вони будували свій дім. І каже, і в одну суботу вони всі тоді йшли на цей ринок, що раніше в першому репортажі я показувала. Папа, мама, так, дочка і внука. І каже, і їх убили одним снарядом. Так? І вона мені пояснює, чому мені вже тут нічого чекати. Коли вони 10 років будували і впав один снаряд, вбив цілу сім'ю, то я вже нічого не боюся. Тут я не тут не хочу жити, я виїжджаю, мені не потрібна та і ця хата, і цей дім, нічого мені вже не треба від життя. Також, що часом випадкова ситуація нас примушує до цього, щоб шукати якогось, знаєте, виходу з ситуації, що ми можемо, тому поїхали ми на цей цвинтар. Ми навіть питали на цьому цвинтарі, а то, слухайте, хто з вас є з Маріуполя? О, то ви знаєте, що це за цвинтар, правда? Що, мабуть, це є один з найбільших цвинтарів в Європі. Там вони ще докупили, майже то тепер вже біля 160 гектарів гробів, могил. Ну, це є просто... І ми там поїхали і питали, чи є якась частина польська, так? Чи окремо десь там поляків хоронять. Ні, виявилося, що ні, що немає такого місця. І тільки таким способом ми могли показати... що Петр залишає свого батька поляка, так, і мати українку на тому цвинтарі.
Так було. То? Так, будь ласка. Ще питання? Так, так. Окей. Репортаж, як сама назва говорить, він не має бути об'єктивним. Та що ти запізнилася на початок майстер-класу, коли про те йшлося? Репортаж. Ти би уважно слухала? Запам'ятовуйте. Ні, ну нічого не сталося. Пам'ятайте про одне, що то, що я вам теж то пояснювала. Навіть інформація до кінця ніколи не буде об'єктивною. Як ви будете ділити на секунди і рівно увагу прикладати до всього, це не є рецепт на добру інформацію. Це є, напевно, рецепт на дуже нудну інформацію. На 100%. Тоді ви зробите дуже нудну інформацію, ніхто і не буде хотів дивитися. Інформація має яке завдання? Проінформувати в міру об'єктивно. Але це не означає, що кожному моєму герою, який в моєму матеріалі, я записую тільки саму секунду. Це не аптека, це не лікарня. Так? І я б хотіла, щоб ви це запам'ятали. Що ви тоді будете справжніми журналістами, як не будете боятися суб'єктивізму. Це зовсім що друге, як брехня. Я знаю, що вам тепер ще важко зрозуміти цю межу. Де кінчається суб'єктивізм і, можна сказати, таке флоу журналіста, а де починається брехня або пропаганда. Але тому перед вами ціле життя на це, щоб ви зрозуміли, де є ця межа. Це якраз дуже добре, щоб сказати, що зараз буде перерва, та? Так. Це хороше таке.